Мене звати Олег Романець, я технолог із агрономії товариства «Західагропром». Ми знаходимося зараз на аграрному полігоні товариства «Західагропром», який є дослідною локацією величезного масштабного проєкту, який ми ведемо вже другий сезон. В сезоні 2021 року в межах цього проєкту представлені 5 культур. Це є озиме ріпак, озиме жито, озима пшениця, соняшник, кукурудза. На загальній площі понад 1500 гектарів ми вивчаємо всі можливі елементи технології системи землеробства. Зокрема, підбір селекційного матеріалу, раціональний обробіток ґрунту, раціональну побудову живлення, захисту. Технічний блок, який включає новітню техніку і обладнання для роботи цієї техніки. Одним словом, все, що може стати в нагоді при побудові технології вирощування будь-якої культури в зоні полісся. В поточному сезоні ми маємо 63 гібриди ріпаку, маємо 145 різних гібридів соняшнику і 209 гібридів кукурудзи. Це є фактично вдвічі більше, ніж було в попередньому сезоні, і зумовлено тим, що ми є повністю відкриті до співпраці з усіма партнерами. Ми відгукуємось на будь-які пропозиції по співпраці, і ми завжди намагаємось виконувати будь-які схеми дослідження, які представляють нам партнери. Тому, зважаючи на темпи розвитку проєкту, маємо всі передумови для ще більшого збільшення площ, культур і кількості гібридів, які ми матимемо в наступному сезоні. Минулий сезон був дуже специфічний і дав нам дійсно дуже сильний, хороший досвід. Навіть коли він був негативний, він все одно був хороший. І безпосереднє планування ділянок демонстраційних здійснюємо в більшості не ми, а наші партнери. Тобто ми, як виконавці, виконуємо те, що вони нам предписують. Але зрозуміло, що напрям їхніх думок і напрям їхніх схем, він визначився тими результатами, які ми побачили в минулому сезоні. Якщо продукт певної групи показав високу ефективність, наприклад, як мікоризний інокулянт на кукурудзі, то, звичайно, люди, які мають в розпорядженні продукти такої типології, з радістю включились в цей процес і надали нам їх на випробування. Порівняно з минулим сезоном кількість партнерів збільшилась більше як удвічі. Ви бачите за моєю спиною 50 прапорів. Це не всі партнери представлені, і на сьогодні їх 56 уже. І ледь не щодня збільшуються, додаються нові компанії, які включаються в цей складний, але дуже цікавий процес. Специфіка нашого проєкту, я б їх назвав дві специфічних риси, які принципово відрізняють від інших. Перша риса – це те, що ми не належимо до якоїсь компанії-виробника. Ми нічого не продаємо, нічого не рекламуємо, ми просто намагаємося об'єктивно оцінити і знайти краще. І друга відмінність в тому, що ми знаходимося в надзвичайно ризикованій зоні полісся. Компанії-виробники, які мають свої полігони, як BASF, Bayer та Syngenta, вони їх розташовують в зоні мінімального ризику, в максимально комфортних для себе умовах, щоб висвітлити завжди переваги своїх продуктів і ні в якому випадку не потрапити в халепу. А ми пішли контрастним шляхом. Навпаки, знайшли максимально стресові варіабельні умови, щоб зрозуміти, які продукти чи рішення гарантовано працюють в усій варіабельності того, що тут відбувається. І це дійсно дає свій такий неповторний результат. Загальну схему співпраці з партнерами ми зберегли з минулого сезону, тобто партнер надає нам специфікацію продуктів, які хотів би випробовувати, пропонує схеми на виконання, які ми погоджуємо. Якщо ми не можемо щось виконати або бачимо якісь більш кращі варіації, ми це обговорюємо, узгоджуємо і безпосередньо виконуємо в полі. Що змінилось по відношенню до минулого сезону? Мабуть, те, що ми ще більше пішли в сторону публічності. Ми вийшли вже на прямі контакти з цільовою аудиторією, тобто з фермерами, господарствами, які тут працюють. Це не є наша ключова мета, але так склалося, що ажіотаж і запит на інформацію, який до нас прийшов, заставив нас комунікувати напряму. І ми на цей проєкт на сьогодні втягуємо не лише партнерів, які присутні сьогодні, бо це напівзакритий захід. На цей проєкт ми втягуємо уже, самі того не воліючи, і виробників, які приїжджають сюди постійно, шукають для себе якісь рішення, бачать щось.
І ось це, можливо, та зміна в комунікації з партнерами. Стан посівів на сьогоднішній день я би оцінив як добрий. Погода, звісно, впливала, особливо на озимі культури, знову ж дуже холодна весна, яка зумовила проблеми по житу, яке традиційно нічого не боїться в цю весну, навіть воно потрапило під стреси. Пшениця затягнулася в вегетації, ріпак, який теж довго навесні відновлювався після зимівлі. Ярі культури, які були відсіяні з великим запізненням, тому що весна була холодна, ми не ризикували проводити ранні посіви. Все це, звісно, вплинуло, але на сьогоднішній день я би оцінив ситуацію як достатньо хорошу. Можна буде подивитись посіви. Ріпак, можна вже констатувати факт, що він відновився і догнав своє. Якщо дивитись на сьогоднішній день, то він перебуває в достатньо типовій для себе фазі на цей день. І по ньому проблеми я не бачу. По колосовим, ймовірно, матимемо десь просадку урожайності, зумовлену якраз цією холодною весною, хоча ми з свого боку намагались теж десь підігнати посіви. Ну а по ярим культурам очікуємо сухе літо, у нас не дарма, ось там стоїть уже поливна установка, яку ми будемо тестувати цьогоріч, тому що велика кількість опадів зимовий період, опадів весняний період. Так, мимоволі наводять на думку, що літо може бути сухе і спекотне, і тоді в усій красі поліська зона покаже свої піски. Працюючи на осушених землях, ми весь час стикалися з необхідністю реанімації чи відновлення меліоративних систем, які у нас є. Рік назад було остаточно прийнято рішення, що ми це починаємо робити. Ми купили досить дорогий агрегат, який займається розчисткою мережі відкритих каналів зараз. Почали регулювати водний стік, запірну арматуру відновлювати, переїзди. І стикнулися з тим, що маючи змогу акумулювати певний ресурс води навесні, ми його можемо раціонально використовувати влітку. Через зворотній полив дощуванням, коли пісок дуже швидко пересихає, рівень ґрунтових вод достатньо близький, але капілярного підняття не вистачає, щоб забезпечити рослину. Ось в цю критичну фазу ми пробуємо, самі спланували для себе можливість застосування якраз додаткового поливу поверхневого, одноразового, максимум двократного, для того, щоб закрити цю критичну фазу. У нас була достатньо хороша ситуація по посівній, по причині того, що ми, незважаючи на всю нервозні ситуації, не дивились на календар, а дивились за вікно. І коли всі кричали «15 квітня треба сіяти», ми дивились, там сніг тільки зійшов на тих полях. І тому у нас не було проблем з ранніми посівами по загниванню, замоканню, виприванню. Але ми почали посівну достатньо пізно. 27 квітня ми почали посівну по соняшнику, 6 травня ми почали посівну по кукурудзі. Незважаючи на це, на сьогоднішній день у нас посіви вирівняні, рваних сходів немає, ситуація достатньо хороша. Фаза розвитку культури, яка логічно випливає з пізніх термінів посіву, вона теж, на мій погляд, не є проблемою, тому що, знову ж, не треба дивитись на календар, треба дивитись на те, що на цьому тижні ще були нічні температури порядка плюс 3, плюс 4 градуса. І дивуватись тому, що та ж кукурудза, яка дуже теплолюбна, повільно розвивається, абсолютно немає чому. За результатами поточного аграрного полігону, дуже хотілося би знайти певну ефективну модель, не знайти продукт, який працює. Це достатньо легко. Не знайти якийсь трактор, який гарно працює. Знайти модель господарювання, яку ми могли би рекомендувати і масштабувати на невеликі підприємства. Тому що навіть наш особистий досвід, він не завжди масштабується. Ми є великим підприємством, ми можемо собі дозволити парк техніки, ми можемо собі дозволити варіабельність виконання операцій. Менші підприємства цього зробити не можуть. Для них дуже важлива універсальність підходів, універсальність техніки. Ось цю модель ми хочемо для себе знайти, зрозуміти і допомогти іншим по ній працювати.